Домашнє побиття. Патрульні затримали горе-матір, яка чинила насилля над сім'єю. Напередодні правоохоронці отримали повідомлення про крики у багатоповерхівці на вулиці Чигиринській. Прибувши на виклик, полісмени виявили в помешканні нетверезу жінку. Та переконувала поліцію, що стала жертвою насилля чоловіка. Утім, правоохоронці з'ясували, домашній терор влаштувала вона сама. Горе-господиня побила свого чоловіка і замахнулася на свекруху. Найбільше постраждав її 4-річний син. Мати зламала хлопчику палець. Постраждалого госпіталізували до дитячої лікарні. Правопорушницю ж затримали і склали адмінпротокол за вчинення домашнього насильства.